Доброго вечора. Сьогодні середа, 27 листопада, і до вашої уваги інформаційний вісник «Миронівщина», який розповість про основні події в місті та районі. Сьогодні у випуску. В понеділок, 25 листопада, відбулася розширена апаратна нарада при голові районної державної адміністрації. 23 листопада біля міського пам'ятника жертвам Голодомору пройшов мітинг «Реквієм». Минулого четверга, 21 листопада, православні християни вшановували велике свято – собор святого архістратига Михаїла. Наступний сюжет вісника розповість про спортивні новини життя району. На базі спортивного комплексу села Карапищі відбулася відкрита першість ДЮСШ з греко-римської боротьби. І на закінчення – прогноз погоди від миронівських синоптиків. Про це більш детально дивіться далі у випуску. Розпочне наш інформаційний вісник інтерв'ю з головою районної державної адміністрації Валентиною Сергіївною Усик по підсумках проведеного круглого столу по обговоренню та роз'ясненню євроінтеграційних процесів України та рішень керівництва держави щодо цього питання. Так, ні, це саме слушне питання, яке сьогодні практично, мабуть, не знаю, хто не обговорює. І кожен, звичайно, виказує свою позицію. В цьому питанні надзвичайно активно працює наша опозиція, яка, на жаль, би більше робила і на благо України, але не пускала чутки і не збудоражувала народ те, що сьогодні їй хочеться зробити. І всі ми уважно слухали нашого шановного президента. І те рішення, яке з ним прийняте сьогодні президентом, є правильним, воно сьогодні потрібне для України. І знову ж таки, як би сьогодні не хотілося опозиції піднести, зробити ворогом президента чи партію регіонів, сьогодні так на це вони складають, то я би хотіла сказати, те, що сьогодні було наше засідання круглого столу, відбулося за участю всіх активу, керівників підприємств, закладів, установ, всього лекторату практично Миронівщини. І щоб люди ще раз зрозуміли, що це не є політичним питанням, і його не треба виставляти сьогодні як політичне питання. Це стосується лише економічного питання, економіки. Тому що 4 місяці ми практично впритул працюємо над цим питанням. Президент наш працює, працює уряд. Обговорилося про те, щоб дійсно Україна стала європейською державою. Вона сьогодні практично до цього йде, вона така є, вона обов'язково така буде. Але поряд з цим, ми були свідками тим, як вступали до Євросоюзу і Польща, наша сусідня, і всі інші. І для того, щоб дійсно сьогодні вступити до Європи, у Євросоюз, повинні бути відповідні стандарти. І, на жаль, сьогодні Євросоюз диктує тільки свої позиції, які повинні бути, зовсім не враховуючи позиції України. А так просто не може бути. От тому сьогодні президент взята така пауза, відкладена практично до 2014 року, хоча ще, ви знаєте, що 19 грудня ще буде розглядатися питання, і Україна буде брати участь, ми не відмовляємося, але основним тим, що сьогодні, основним чинником, який сьогодні призупинив підписання, те, що мало бути у листопаді місяці цієї угоди про вхід в ЄС, це, звичайно, була заява Міжнародного валютного фонду про те, що Україна повинна ці вимоги, які ставляться Україні, для тим, щоб підписати цю угоду. Це перш за все, підвищення всіх платежів, житлово-комунальних платежів, це скорочення бюджетної сфери і, звичайно, що за собою тягне і відміну деяких соціальних виплат. Звичайно, наш президент не міг на це підпити, тому що сьогодні політика президента саме направлена на те, щоб збільшити соціальні виплати, щоб захистити своє населення, тому що, на жаль, сьогодні не є таким аж хорошим, достатнім рівень заробітної плати і пенсії, щоб люди могли, щоб для людей можна було підвищити ці всі стандарти. І, звичайно, президент, як президент, як батько держави, став проти цього всього. І так повинно бути. І поряд з тим уряд наш теж відпрацював відповідну систему, тому що для того, щоб Україна перейшла на ці всі стандарти, які кажуть, звичайно, треба вжити відповідні, треба вкласти відповідні кошти. І от прораховуючи це, уряд сьогодні видав цю суму, це понад 160 мільярдів євро, а Євросоюз нам сьогодні пропонує всього-навсього 600 мільйонів євро.
Звичайно, ні одна держава цього не витримає. Як ми можемо йти говорити про якісь європейські стандарти, якщо ми сьогодні повинні скоротити на 50% нашу економіку, тому що так склалися відносини до цього, що 23% всієї торгівлі йшло із Росією. Якби не було, це які не сьогодні ці складалися відношення. І, звичайно, Росія буде захищати свій ринок. Захищаючи свій ринок, вона сьогодні повністю стала позицією негативну до України і скоротилась на 23% скоротилась поставка торгівельня. Сьогодні, тому що саме з Росією ми працювали по таких великих галузей, як і машинобудівництво, і енергосберігаючі, і енергетика, і космонавтика, і всі інші. І, звичайно, торгівля, сама торгівля всім. Практично ми з Росією повністю реалізували молочні продукти, зокрема тверді сири. І сьогодні це все призупинено. Сьогодні вже нанесено збитки, закрилося багато підприємств. Сьогодні вже на 40 мільярдів євро вже нанесені Україні збитки. Якщо ми подальше будемо так іти, то, звичайно, Україна просто не витримає цього. Це саме основне, що сьогодні це економічні показники, які ми сьогодні не готові ще піти в ту Європу, яка з нас вимагає, і що нам вимагає. І, на жаль, знову ж таки, від представників Європейської асоціації Україна теж не почула відповідні пропозиції стосовно те, що би хотіли ми почути те ж саме, і то вільного в'їзду, те, що перш за все говориться, і, звичайно ж, це кредитування, відшкодування цих всіх витрат, які йде, ніхто цього не дає і не обговорює. Якщо, наприклад, взяти ту саму Польщу, при вступі до Євросоюзу вона отримала 83 мільярди коштів на адаптацію, Угорщина там 11 мільярдів коштів отримувала, то Україна 45-мільйонним населенням запланували тільки 600 мільйонів євро дати. Це до один бік медалі. Потім, якщо будемо говорити далі, сьогодні європейський ринок заповнений продукцією. А ми знову ж таки почали обговорюючи подальше економічні питання, як далі будувати економіку. Наприклад, те саме сьогодні Україна є житницею, тому що в нас виробляється найбільше пшениці. В нас 60 мільйонів тонн виробляється пшениці. А Європа знову ж таки нам запропонувала тільки 1 мільйон тонн взяти пшеницю. А далі, де буде реалізація? Так само можна сказати і по виробництву м'яса курей, те, що вже проводилося. Практично ми сьогодні виробляємо 20 мільйонів тонн курятини, яку ми можемо реалізувати. Вони пропонують нам взяти тільки 2 мільйони. То взагалі, що ж ми можемо говорити, як подальше Україна? Це практично наноситься з економічний розвал у Україні. І наш президент, який дійсно вболіває, який сьогодні впровадив всі соціальні ініціативи президента, все реформування економіки, як сьогодні йшло, яке дійсно для того, щоб був європейський рівень життя в Україні, не в Європі, а в Україні. І його можна здобути тільки потужно, сильною економічною державою, яка повинна війти на рівних правах і диктувати свої права, а не приймати лише чиїсь права. Через те, от сьогодні призупинено. Президент чітко сказав, якщо всі слухали, і так буде дійсно, і уряд казав, що сьогодні Україна не бачить, нема альтернативи, як сказав президент, європейського розвитку держави. Україна сама по собі європейська держава. І, звичайно, буде стремитися, щоб кожен пересічний громадянин України отримав те життя, на яке повинно бути європейське життя, європейськими стандартами. Але для цього треба зробити паузу, підтягнути економіку, обговорити ці всі питання, які повинні бути з боку обох сторін, як України, так і Європи. І потім тільки іти, підписувати, щоб було взаємовигідно всім. Це не значить, що ми йдемо в митний союз. Ні. Чітко було сказано президентом, ми, Україна є незалежною державою. Вона проводила партнерські, тому що це так було вироблено по всіх напрямках народно-господарського комплексу. Ми працювали з Росією, з Казахстаном, з Білорусією. Дійсно, це було так. Тому що, на жаль, на європейський ринок було важко вийти. Ми сьогодні хочемо бути в Європі, хочемо бути в європейській державі і обов'язково будемо. Але для цього треба ще маленький час, оцей промежуток часу, чи це буде 14-й рік, чи це буде скоріше, чи це буде 15-й рік, обов'язково будемо. Але зайдемо туди на рівних правах економічно сильної держави, яка буде, перш за все, думати дійсно за своїх людей. Але просто війти і поставити Україну на коліна, і ставити від того скорочувати своє виробництво на своїх золотих землях і всього іншого. Ми сьогодні маємо надзвичайно великий потенціал, і для цього треба, щоб це робитись. А те, що в нас сьогодні, те, що хтось хоче сьогодні з політики привести це на політичне, збираючи ті майдани, даючи по 100 гривень тим дітям, які сьогодні стоять і не розуміють, от вони повинні
все ми повинні зробити для цих дітей, дійсно, для молоді, для всіх, і для, щоб була європейська держава. Для цього сьогодні все робиться. І ті програми, які сьогодні даються нашим президентам, і всі соціальні ініціативи, а відмінити їх зараз, скільки напрацьовуючи, дійсно, як можна жити в такій державі, чекати, щоб хтось... Ви знаєте, що у державі господар повинен бути свій народ, як казав, свій президент, всі інші. Якщо ми це не зрозуміємо, люди це повинні сьогодні зрозуміти, що сьогодні президент, як ніколи, робить правильні кроки. Президент бере на себе велику відповідальність, тому що він відповідає за всіх людей. І як він чітко сказав, що відносять однаково, що стоять по ту сторону Майдану і по цю, тому що він президент всього народу, який вибрав. І саме він проваджує цю політику для стабільності, для європейських стандартів держави. А хто сьогодні хоче сказати, що це партія регіонів, яку хочуть говорити, то я теж хочу нагадати, що ще в 2001 році, коли партія регіонів реєструвалася як політична сила, йшла своєму, то одним з пунктів вже в статуту партії регіонів був пункт європейської інтеграції. Ніхто ще не говорив тоді, але було сказано. І до цього обов'язково ми прийдемо. Україна буде європейською державою з європейськими стандартами, потужною, могутньою економічно. В понеділок, 25 листопада, відбулася розширена апаратна нарада при голові районної державної адміністрації. На нараду запрошені начальники управлінь та відділів райдержадміністрації, керівники територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади, структурних підрозділів, комунальних підприємств і організацій району, міські та сільські голови. Перед початком основної роботи голова райдержадміністрації та голова районної ради привітали сільського голову села Ємчиха Володимира Пантелеймоновича Півня з ювілейною датою. З основною темою наради присутніх ознайомила голова адміністрації Валентина Сергіївна Усик. Тема сьогоднішнього тижня, ви знаєте, доводить, це соціально-економічний розвиток. Я знову хочу наголосити, закінчується рік. Прошу кожного з вас. Кожен з вас, звичайно, багато працював. Я маю питання. Кожен сільський голова, була прийнята соціально-економічна програма соціально-економічного розвитку, відповідно кожного населеного пункту. Кожен начальник управління підприємств, яке в мене було, яке надає, кожного надає, теж розробляли відповідні показники. І сьогодні ми повинні з вами подивитися, що ми зробили, що ми не зробили, для того, щоб відчитатися для людей і дійсно створити відповідні умови. Багато було напрацювань, я ще раз кажу, що дуже багато було напрацювань, але багато ми ще з вами не зробили. Хочу вам сказати, що відповідно до економіки, перш за все, соціально-економічний розвиток базувався, мабуть, на самих основних соціальних ініціативах наших президентів. Це, перш за все, Україна без України. Ви знаєте, така ініціатива, де президент чітко визначив не лише соціальний розвиток, а економічний розвиток не тільки сільського господарства, а в цілому соціальний розвиток села. Тому що, на жаль, от є така, зробили політологи і всі інститути економічні, знаєте, роблять весь час аналізи, закінчується рік, вони роблять аналізи розвитку відповідних і демографічних ситуацій і всього іншого. То хочу вам сказати, що за останні 13 років, починаючи з 98 року, коли почалося реформування сільськогосподарського виробництва, приватизація землі всіх, на Україні зникло з карти взагалі 271 село. 271 село. Це надзвичайно таке. Через це сьогодні треба прикласти всі зусилля. Всі наші населені пункти повинні розвиватися. Я вважаю, перш за все, до вас, шановні сільські голови. Ви йдете, люди вас вибирають, люди вам вірять. Через це, перш за все, ви повинні працювати над тим. А Україна без України почала цю програму. Тепер за все, президент ставить це створення робочих місць. Тому що для того, щоб люди жили життям, вони повинні працювати, працездатне населення. І, звичайно, отримати відповідну заробітну плату. Повинна бути відповідна заробітна плата. Я, як керівник району, постійно звертаю на це увагу. Постійно працює колегія, постійно працює депутатський корпус. Ми з Наталом Ворожичем реалізуємо, бачимо це все. І доводимо це питання до вас. Я хочу, щоб ви і Василем Андрійовичем, ми по сільському господарству, звичайно, навіть більше працюємо, ніж працюємо з промисловими і з іншими підприємствами. Відповідно до оплати праці я йду і по промисловості, і по всіх підприємствах.
Звичайно, картина строката в цьому питанні складається. Хто це розуміє, хто не розуміє, хто сьогодні хоче підтримати, собі тільки наживатися, не бачити людей. Я тисячу разів казала, ще раз кажу, такого не буде. Такого не буває. Можна обдурити раз і всі, можна дурити потрохи, але кожен раз дурити всіх, такого просто не буває. Я зверталася до сільхозвиробників, буду подальше ще аналізувати, закінчується рік, ми визначимо, скільки на один гектар податки заплачено, ефективність використання всього іншого, так само по інших підприємствах, яка заробітна плата, скільки людей було звільнено, скільки прийнято на роботу, це все треба, щоб чекали люди, і люди бачили, знали, з ким працювати. Так повинно бути, і ми повинні з вами аналізувати. Але знову ж таки, вертаю до сільських голів, що я почала. Я неодноразово казала, шановні відповідь, все повинні відповідати за рівень життя в своєму населеному пункті. Є вас. Те, що я тримаюся на собою, ви теж на території села є відповідні підприємства, ви надаєте дозвіл і согласуєте роботу із орендодавцями, орендарями і всіми іншими. Теж ставте відповідні до них питання. І по створенню робочих місць обов'язково, сьогодні треба дивитися, щоб не був сезонна робота, і підприємства, які є на території, і підприємці, які заходять, у вас починають працювати, заставляйте їх працювати прозоро, чесно. Ніхто не пізнає, коли вимагати якісь вимог додаткових, а те, що відповідає сьогодні закон. Сплачують податки, оформляють для себе людей, які того не працюють, не хочуть оформляти, не хочуть сплачувати податки. Соціальні пільги беруть, скривають заробітну плату, виплачують в конвертах. Це не повинно бути. І ви, як ніхто на місцях, це бачите. Скільки роблять ІТО, все інше, які ні ліцензії, нічого немає, а просто так собі. Заплатить, і вона не заплатить ту копійки, і здійснює відповідно зовсім іншу діяльність. І це створення, звичайно, хорошої атмосфери для того надання і комунальних послуг, і побутових послуг. Сьогодні це на селі повинно бути. По питанню про готовність закладів культури до роботи в осінньо-зимовий період 2013-2014 років виступив начальник відділу культури райдержадміністрації Олександр Іванович Пінчук. Відповідно до розпорядження голови райдержадміністрації від 8-5-13 року про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронського району до роботи в осінньо-зимовий період 13-14 років відділом культури були проведені виробничі наради з працівниками закладів культури, на яких піднімалося питання по ремонту приміщень, по ремонту системи опалення та таке інше. У районному будинку культури виконано технічну ревізію системи водопостачання, водовідведення та системи опалення. Також проведено ремонт системи опалення замінної задвижки, проведено покраску труб у дитячій школі мистецтв. Виконані роботи, регламентні роботи по системі енергозабезпечення, ремонту системи освітлення, системи електрозахисту, заміни захисних автоматів, ревізія вхідних рубильників. Проведено також регламентні роботи по системі вентиляції та системі обігріву калоріферами районного будинку культури. Також були виконані будівельні ремонтні роботи, а саме частковий ремонт балкону районного будинку культури, виконано ремонтні роботи по штукатурці внутрішніх стін загальною площею 22 квадратних метри. Відремонтовано цокольну частину фундаменту з фасадної сторони районного будинку культури. Відремонтовано центральний ходовий марш, поновлене фарбування стін першого та другого поверху, частково відремонтовано вікна, поновлене остіплення. Виконані роботи по ремонту танцювального залу, залу для репетиції дитячої підготовчої студії, ансамблю «Чорнобривець», хорового класу, встановлено пластикові вікна кількості 6 штук, а також встановлені металопластикові двері на другому поверсі. Ремонтні суми виконані на загальну суму близько 30 тисяч. Проведено також усіклене оклеєння вікон та очинення дверей школи мистецтв центральної району та дитячих бібліотек. Електричне обладнання та електромережа закладів культури, які знаходяться на балансі відділу культури, знаходяться у справному стані. Також було проведено перевірку засобів пожежогасіння, вогнегасників та іншими засобами пожежогасіння, названі заклади культури укомплектовані і знаходяться в робочому стані. Наказом по відділу культури призначено відповідальність за протипожежну безпеку по всіх закладах культури району. На протязі підготовки до роботи в осінньо-зимовий період спеціалістам відділу культури проводилась перевірка закладів культури району. Після останніх перевірок було складено акти обстеження сільських будинків культури, клубів та бібліотек.
викликає велике занепокоєння стан електрозабезпечення системи електрозахисту та електрообладнання у сільських закладах культури. У більшості сільських закладів культури, клубах, бібліотеках система електрозабезпечення та електрозахисту потребує ремонту або повної її заміни. Валентина Сергіївна вказала на ряд недопрацювань у даному питанні. Я розумію, що сьогодні потребує капітального ремонту практично не кожен другий будинок культури. Тому це і центральне, це й Пустовіти, це й Маслівка сьогодні, це й Владиславка, це всі ці будинки культури, які мене назвали, такі великі, це й Яхни, це й будинок культури, який треба робити капітальний ремонт і течуть криші, і тут всі інші. На це вас коштів можна не вистачати. Хоча і Потоки, і Тулинці робили ремонти, зробили хороші ремонти, і опалюються будинки культури, і Росава те саме, ми тут мали, але ж робили багато. Через це просто знову ж таки складати руки, сидіти і чекати, що там щось десь хтось за вас буде робити. Те, що можливо зробити, ті саме вогнегасники, подивитися на вашу електропроводку, на все, на защиту, яка стоїть, щоб, Боже борони, не сталося якісь непередбачені випадки. Подивіться, будь ласка, ми з вами весь час говорили за альтернативне відопалення будинків культури, тому що будинки культури повинні працювати. Будинки культури повинні працювати, сьогодні молодь, люди повинні десь проводити своє дозвілля. І всі тут вас сидячі, крім того, що у нас закінчиться рік, на 14-й рік, перед 15-м, коли будуть йти вибори, ви знаєте прекрасно, до всіх, до місцевих рад, до сільських голів і всіх інших. І сьогодні, якщо ви не зробите людям належних умов, які вони повинні бути, це буде великий мінус для вас. Тому що йдуть свята, людей треба десь, щоб люди і Новий рік поставити ялиночку, могли зробити для молоді, для людей якісь новорічні свята. Обов'язково повинні це подумати. Так що, будь ласка, поверніться. Я розумію ще раз, що яке складне фінансове становище. Але можливість на якийсь біжучий ремонт, поставити вогнегасник там, щоб було добре все інше, ви це повинні зробити. По питанню погашення заборгованості по платежах до Пенсійного фонду України у Миронівському районі виступив начальник управління Микола Андрійович Шевченко, який озвучив список найбільших боржників та суми заборгованості. Голова райдержадміністрації Валентина Сергіївна Усик наголосила, що, звичайно, потрібно враховувати причини заборгованості і намагатись вирішити дану проблему, використовуючи для цього різні законні шляхи. На нараді виступила начальник Миронівської об'єднаної державної податкової інспекції Людмила Миколаївна Циганок, яка озвучила підсумки роботи інспекції у Миронівському районі за 10 місяців 2013 року. Шановний голово, шановні присутні, Миронівського ДПІ за січень-жовтень 2013 року до загального фонду зведеного бюджету забезпечено надходження в сумі 271,5 мільйона. При плановому розрахунковому показниках 269 мільйонів 70, що виконання складає 105%. Сума надходжень на 34 мільйони більше, ніж до відповідного періоду 2012 року, і прирост складає 14,7%. До загального фонду державного бюджету мобілізовано 123 мільйони. При плановому розрахунковому показниках 131 мільйон, виконання становить 94%. Суба надходжень на 22 мільйони більше, ніж за відповідний період 2012 року. До загального фонду місцевого бюджету мобілізовано 147 мільйонів, при планових показниках 38 мільйонів виконання становить 106%. Сума надходжень на 12,6 мільйонів більше, ніж за відповідний період 2012 року. Найбільшими платниками податків за 2013 рік були ВАТ і є ВАТ Мироновський хлібопродукт 45 мільйонів 9, із них місцевий бюджет 21 мільйони 60. ВАТ Мироновський завод по виготовленню круп і комбікормів 14 мільйонів і 1, із них до місцевого бюджету поступило 5 мільйонів. ПРАТ Пласт надходження загально складає 13 мільйонів, із них до місцевого бюджету 508 тисяч. ТОВ «Надра» і «Акцент» надходження в цілому по даному платнику складає 1 мільйон, з них до місцевого бюджету 185 тисяч. ТОВ «Газовий альянс» надходження в цілому складає 20 мільйонів, з них до місцевого бюджету 75 тисяч. З метою залучення додаткових резервів надходжень податку з доходів фізичних осіб Мироновського ДПІ проведено аналіз податкових розрахунків сум доходу, це форма 1ДФ, де було виявлено, що 17 підприємств з нашого регіону виплачують заробітну плату нижче, ніж мінімальна. Було проведено співбесіди з даними платниками податків з
питань підвищення заробітної плати та складено протокол співбесід. За результатами даної роботи у коло 6 платників збільшили рівень заробітної плати або змогли пояснити причину нарахування в розмір мінімальної заробітної плати. Також для мобілізації додаткових надходжень по податках, які адмініструються відділом доходів та зборів, перевірено 6 юридичних осіб, які були включені до плану національного перевірок. По 6 підприємств було встановлено 6 порушень. І зараз ми сьогодні розглядаємо питання надходження до місцевого бюджету, то результатом цих 6 перевірок було дораховано 35 тисяч додатково податків доходів фізичних осіб. Протягом 2013 року перевірено 8 фізичних осіб СПД. За результатами проведених перевірок у кожного підприємця було винне порушення, внаслідок чого нараховано 725 тисяч, в тому числі до місцевого бюджету 138 тисяч. Дані суми надійшли в бюджет у повному обсязі. По даним платникам складено 11 протоколів про притягнення їх до адмінвідповідальності. На виконання наказу ДПС у Київській області та наказу Мурманського ДПІ від 19 квітня про поліпшення організації роботи з виявлення та упередження порушень податкового та іншого законодавства під час виплати зарплати та інших доходів громадян спільно з управлінням праці соціального захисту населення райадміністрації, управлінням Пенсійного фонду України Мурманського району, правоохоронними органами, метою виявлення фізичних осіб, праці яких використовуються суб'єктами господарювання без укладання трудових угод і сплата до бюджету на податку на доходи фізичних осіб, а також залучення до державної реєстрації фізичних осіб. Результатами даних документів було проведено за січень-листопад 56 спільних перевірок. Виявлено 16 осіб, які працюють без оформлених трудових угод, про що свідчить про виплату заробітної плати в конвертах. В результаті проведених заходів до бюджету надійшло, були складені акти перевірок по кожному факту виплати заробітної плати в конвертах і додатково в бюджет надійшло 5600. Це тільки по тих фактах. Але ж в зв'язку з тим, що ми цих кожних платників залучали до оподаткування, то будемо вважати, так воно є, що потім від кожного цього виявленого платника надходить на кожен місяць ці кошти. 8 суб'єктів підприємської діяльності підприємців перевірено, ліди зареєстрували 12 найманих працівників та 4 СПД було виявлено без реєстрації. Таким чином вони теж зареєструвалися у нас як платники єдиного податку і додатково на бюджет надійшло 11 тисяч. Також в зв'язку з тим, що наші платники, як юридичні, так і фізичні, незвичайно сплачують платежі в бюджет, то даних до платників, аж 160 платників, було складено штрафні санкції на суму 41,9 тисячі. Ці суми теж також надійшли в бюджет додатково. Додатковий борг податку з фізичних осіб станом на 20 листопада складає 116 тисяч. Із них основна сума рахується до підприємства «Агрофірма Шандра» 95 тисяч, які є на сьогоднішній день, знаходяться в стадії банкрутства. І по двох суб'єктах підприємської діяльності – це Стрілець Валентина Петрівна, заборгованість по ПДФО складає 1600 і Кощ Олександр Юрійович, заборгованість складає 4700. По даним платникам матеріали передано до суду для стягнення даних коштів через виконавчу. В порівнянні з відповідним періодом заборгованість по податку з доходів фізичних осіб зменшилась на 95 тисяч. За період за 10 місяців Мурманського ДПІ зареєстровано 27 юридичних та 72 фізичні особи. Хотілося краще сказати на те, що у нас перереєструвалися у нас такі платники, як BioEconEnergy, ТОВ «Надрав'єцентр», КЛАС, «Газовий альянс», «Договір про спільну діяльність», ТОВ «Надрав'єцентр». І по даним платникам, я вже в своїй доповіді сказала, що суттєво покращились надходження у нас до місцевого бюджету. Валентина Сергіївна відмітила позитивні зрушення у роботі податкової інспекції та дала податківцям завдання по окремих питаннях. Про роботу Миронівського районного сектору Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Київській області за 10 місяців 2013 року доповів начальник сектору Олег Володимирович Масло. За 10 місяців цього року пожежний підрозділ виїжджав 35 разів на пожежу. Так, для порівняння, у минулому році за весь рік це було 31 пожежа. Тобто зріст вже ми спостерігаємо. Він є. 4 рази виїжджали на дорожньо-транспортні пригоди. Які причини пожежі?
найбільше коротке замкнення електромережі – 35%. Це говорить про те, що сьогодні піднімалось питання по будинкам культури, по заміру опору електропроводки і по іншим закладам. Звісно, це йдуть пожежі в основному по приватному сектору, в більшості по приватному сектору. Але не хотілося б зустрічатися з вами десь на пожежах об'єктів соцкультпобуту. Тому що це буде, скажімо так, подія резонансна. І так просто, скажімо, там, пожежою чи документацією пожежі ми не відділяємося. От. Друге питання, таке, скажімо, не питання, а друга причина, це можна виділити експлуатація опалення печі, от, електроприлади, все, що зв'язано з цим опаленням, 26%. Необережне поводження з вогнем 13%. Ну і далі, скажімо так, там уже поменше. Я хотів би звернути увагу також, де найчастіше виникають пожежі. Місто Миронівка – 12 пожеж. Карапоші – 4 пожежі. Козин, Шандра, Владиславка, Центральна – по 2 пожежі. Ну, інші де є, де немає. Я звертаю увагу, от чого я саме наголосив на кількість пожеж, далі зрозумієте, до чого я веду, скажімо, по цьому питанню. Я хотів би звернути увагу на водопостачання. Так, на сьогоднішній день в районі стоїть на обліку 85 водонапірних веж. 62 з них знаходяться в робочому стані. І лише 39 пристосовано для забору води пожежною технікою. Я не відкрию для вас великого секрету, сказавши, що в цьому році прийде зима. І не всі водонапірні вежі готові до того, щоб взимку можна було забрати воду. Також хотів би наголосити на те, що в нас в моєму підрозділі є 3 пожежних автомобілі, але по штату водій лише один. І якщо ми поїдемо на пожежу десь, не дай Бог, звісно, в Букрин зимою, і будемо там шукати, або в Ходорів, будемо там шукати воду, чи в Грушу, чи в Тулинці, різниці немає, тому що там такі самі безводні дільниці, будемо шукати там воду, то Мироновка залишиться взагалі без якоїсь підтримки. Можна задіювати і ХППовську машину, і ЗВКК, але там тільки з погодженням директора. Тобто, розраховувати на те, що машина вийде одразу, неможливо. Там треба повідомляти директора. Я хотів би також звернути увагу по поводу водопостачання нашого міста. Значить, 10 гідрантів були в несправному стані, залишили зараз 7 несправних. Чому така картина? У нас ще 2 роки тому назад всі гідранти повністю по місту були справними. Значить, спостерігається пагубна практика, заміна водопровідної мережі діаметром 100 на діаметр 50. Відповідно, пожежні гідранти, які знаходяться на цій мережі, виходять з лави. Це говорить про те, що у нас і так, скажімо, є вулиці безводні. От. Лише, скажімо так, забезпечення це Леніна, Терешкова, Чкалова, Фрунзе, Бузницького, Радянська, Червоноармійська і 40-річчя Перемоги. Всі інші вулиці у нас являються безводними, там немає пожежних гідрантів. На сьогоднішній день, скажімо, не тільки водопостачання таке спостерігається. Тобто, хто коли задумав, тоді і поміняв водопровідну мережу на менший діаметр. Хто коли задумав, тоді ці гідранти зняв з обліку. З пожежними це сьогодні, скажімо так, не ставлять нас до відома. Готували до зими і підвищеної прохідності. Одне велике прохання до сільських голів з'ясувати питання по місцях. По техніці, тому що, скажімо так, Урал один, а тільки випадає сніг і допомоги потребують всі. Ну всім одразу ми їх надати не зможемо. Є ще серйозне питання по створенню ДПД ПСО. Голова райдержадміністрації підкреслила важливість роботи служби з надзвичайних ситуацій. І особливо звернула увагу на те, що збереження майна та життя людей повинно турбувати всіх. І те, що ви знаєте, Боже Борони, що таке пожежа? Це матеріальні збитки, які, але за матеріальні збитки в часі життя людей. Я кажу, ми мали з вами випадки. І 11 рік, коли діти горіли і все інше. Ми з Юрієм Олексійовичем теж говорила, я казала, що дуже багато назвав який відсоток, 30-70% за рахунок пічного опалення або інше. Те ж саме ходять, ми вже я казала, і сільські голови одноразово піднімали, і на кожному, абсолютно на кожному сході села люди піднімають, як Маслівці я була останній раз. Піднімають питання про те, що ходять, перевіряють димоходи, заходять, ніхто ні до кого не дивиться, тільки 50 гривень виписують, давай 50 гривень.
Ми з Юрієм Олексійовичем поговорили, тому що кажуть, хто ці сквири, спересквири, повинні бути свої Олексійовичі, як ми домовлялися, і люди, які будуть дійсно працювати. Якщо ти подивився, то там все відповідає, ти провіриш стан масажу, будь ласка, і так доводьте до відома своїх людей. Якщо нічого не робить, нічого не дивиться, де нема чого платити. Хай виконують свою роботу і пишуть собі акт. Пішов, поліріна починає топити і починається. То там бабахнуло, то там загорілося і пішла пожежа. Я вас, шановні, дуже прошу, всі служби, які до цього мають відношення, всіх сільських голів, тому що за цим стоїть не тільки, я ще раз кажу, матеріально, це страшна людина зараз, що таке згорить хата, але саме страшне, що стоїть життя людей. І просто із-за якоїсь халатності, їх само собою і нас як влади. Давайте на це звернемо увагу. На нараді коротко прозвітували керівники медичних закладів, відділу освіти, правоохоронних органів, газового господарства та інші. Валентина Сергіївна, підсумовуючи роботу наради, зауважила, що є ряд інших питань, які постійно на контролі влади. Серед них – використання альтернативних видів палива, що вже поставило наш район у лідери і було відмічено області. Також відзначили успішну роботу Миронівського центру дитячої та юнацької творчості, який своїми результатами завоював визнання серед аналогічних закладів Київщини, про що свідчать нещодавно проведений на його базі обласний семінар та репортажі в обласних засобах інформації. На закінчення наради Валентина Сергіївна знову звернулася до сільських голів та керівників. Значить, ще раз наголошую, тому що апаратна нарада була довгою, на ті всі завдання, які я вам поставила, прошу проаналізуйте бюджет, зокрема земельний податок, відпрацюйте своїми, вам кожному сказано, яка сума повинна надійшла, яка сьогодні ще не сплачена по розрахункам за паї, ПДФО і інше, тому що залишилось досить мало часу. Інше – це всі соціальні програми, які ви приймали, ми з вами заслуховували, подивіться. Наведіть, будь ласка, порядок із вашими сміттєзвалищами, подивіться порядок у ваших лісосмугах кругом, щоб ми були хорошим районом, такий, як він завжди був. Це на цього багато труду не треба. Для цього треба просто вашу відповідальність як господарів своїх населених пунктів. Подивіться, не забувайте, будь ласка, заходити в садочок, у школи, тому ще раз кажу, що все, що на території села, найголовніше навчання, найбільше, це ви, шановні сільські голови. Пам'ятайте, будь ласка, це вище. Минулої суботи, 23 листопада, Україна з сумом вшановувала трагічну дату – 80-ту річницю Голодомору. В цей день, здавалося, нібито і сама погода оплакувала душі померлих від страшного голоду 1932-1933 років. Сиві хмари затягли небо, накрапав дощ, а вітер розгойдував гілля білокорих берізок, що як вартові стоять біля скорботного пам'ятника жертвам Голодомору в нашому місті. Вшанувати пам'ять померлих прийшли голова районної державної адміністрації Валентина Сергіївна Усик, міський голова Віталій Миколаєвич Савенко, перший заступник голови райдержадміністрації Михайло Микитович Ткаченко, керівники організацій і підприємств міста, представники партії регіонів, миронівчани. Учасники мітингу реквієму поклали до підніжжя пам'ятника квіти, оповиті чорними стрічками скорботи. Поставили запалені лампадки. Панахиду по померлих у страшні роки Голодомору відслужив благочинний Миронівського району митрофорний протоієрей отець Андрій Оленин. Лунали слова поминальної молитви, проникали у серця кожного присутнього, змушуючи відчути той біль, розпач і страх голодних дітей і стариків, які безвинно почили від глада, яким сотворено вічну пам'ять. Мітинг реквієм до 80-річчя Голодомору відкрив міський голова Віталій Миколаєвич Савенко, який запросив до слова голову адміністрації Валентину Сергіївну Усик. Шановні присутні, сьогодні по всій нашій державі приспущені прапори, весь український народ схиляє у сумі свої голови, тому що сьогодні 80-та річниця із дня того страшного 33-го року, коли сьогодні кажуть, це геноцид. Дійсно, наша
ненька Україна познала Голодомор. І за 33-й рік, за роки Голодомору, це беру 33-го року, в Україні померло від голоду 3 мільйони 942 чоловіки. А київський, саме більше пострадала Київська область, де померло 1 110 000. І потім Харківська область, де 1 047 000 померло. І найбільше в Київській області це пострадали саме райони південно-півдня Київської області, лісостепові райони. Чому? Вивчається багато і повертається історія, чому все-таки пострадали тут, чому Україна, яка є житницею, яка вирощувала завжди хліб, годувала весь світ, могла прогодувати себе, і той 33-й рік, який не був аж таким неурожайним, потерпіла від голоду, тому що хліб, який практично вирощувався, був забраний, ви знаєте, доводилися про розверти, яке позабирали. І коли почався цей голод, ми назбирали, просто цим районам не було надано відповідну кількість хліба. І тому люди, дуже багато людей, можете уявитися, які це жахи, помирали від голоду, діти, ті, що тільки народились, ті, що тільки підросли, дорослі люди, старенькі люди, всі. Якщо взяти демографічну ситуацію, вивчаючи Голодомор, то найбільше в Київській області це пострадали Тетіївський, Володарський, Ставищенський райони, де на тисячу населення помирало десь біля 540 чоловік. Тобто кожен другий навіть більше помер. Якщо взяти Миронівський район, то тут на тисячу населення померли від 300 до 400 чоловік. Теж практично кожна третя людина під час голоду померла. Тому це, звичайно, страшна трагедія. Страшна історія нашої держави, поряд із тим, яке було, взагалі це неможливо допустити, щоб в майбутньому це сталося. Тому люди, які пережили цей голод до цього часу, проживши вже 80 років, вони пам'ятають ці страхіття і живуть завжди в запас. Я хочу сьогодні теж хвилиною мовчання вшанувати всіх тих, хто помер в цілому по Україні від Голодомору, хто помер на Миронівщині. Вічна їм пам'ять. Міський голова Віталій Миколайович Савенко закликав кожного учасника мітингу, кожного миронівчанина запалити свічу пам'яті вдома ввечері і виставити на вікно, як знак скорботи і того, що ми пам'ятаємо страшні події 80-річної давності. Стікають по скорботній стелі краплини дощу, як сльози. Полум'яніють квіти біля пам'ятника. Мерехтять язички полум'я в лампадках, нагадуючи нам, яке тендітне, крихке людське життя, як легко його загасити. Звернення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира з нагоди скорботної дати 80-ї річниці Голодомору. Дорогі брати і сестри, літопис буття нашого народу зберігає пам'ять про багато історичних подій, як славетних, так і драматичних. Однією з найбільш жахливих трагедій для України став Голодомор 1932-1933 років. 80 літ пройшло з тих пір, але й сьогодні наше горе не вщухає, наповнюючи нашу душу скорботою і спонукаючи підносити молитви Богу за мільйони невинних жертв. Господь дав нам у володіння родючу землю, плідну і благодатну, наче Едем. Виконуючи заповідь про працю на ній, сумлінний і дбайливий трудівник завжди отримував щедрі урожаї, адже Господь, який насіння дає сіячеві і хліб на поживу, примножував плоди праведності усіх, хто у мирі, злагоді і благочесті працював на своїй ниві. Однак у буремному 20 столітті наш край зазнав страшного лиха. Мільйони людей прийняли мученичеську смерть від масового голоду. Це сталося не через почесть чи неврожай. Голодомор був однією з ланок репресивного ланцюга більшовицької влади, яка взяла на озброєння ідеологію побудови світу на нових засадах, без Бога та його морального закону. Оголошуючи благо народу головною метою, насаджуючи свій рай на землі, богоборці натомість засіяли її людськими кістками та зросили річками сліз. Пагубне сіяння принесло гіркий плід прокляття, адже хто сіє в плоть, той від плоті пожне тління, говорить святий апостол Павло. Зречення християнської моралі нікому не принесло щастя,
І про це свідчить багатовікова історія нашої вітчизни. Рай без Бога обернувся для народу в пекло. Цей суворий урок вітчизняної історії свідчить про безплідність усіх намагань побудови державного, політичного та суспільного ладу без заповіданих Богом моральних засад. Такий лад приречений на самознищення. Період панування безбожного репресивного режиму ознаменований подвигом мученичества та сповідництва величезної кількості православних християн. Вони гинули від голоду, ув'язнення, катувань. 1930-ті роки фізичного знищення зазнала більшість єпископату і духовенства православної церкви в Україні та безліч мирян, найкращих представників народу. Церква разом зі своєю багатомільйонною паствою зійшла на Голгофу, страшаючи за Христову правду. Ці роки стали великою п'ятницею для нашого народу. Дорогі брати і сестри, згадуючи жертв Голодомору та політичних репресій того страшного часу, закликаю всіх вас вознести молитви до Господа за упокій душ голодом вбитих братів і сестер наших і взяти участь у місцевих та загальнонаціональних поминальних богослужіннях в цей день. Як прояв християнської любові і знак молитовної пам'яті, закликаю вас упорядкувати могили загиблих від Голодомору в тих містах, містечках і селах, де вони збереглися. Нехай пам'ять про них буде священною для нинішніх та майбутніх поколінь. Нехай нікого більше не звабить хибний шлях богозречення та богозабуття, нехтування моральними законами, встановленими Богом, а наша богостраждальна земля більше ніколи не зазнає пошесті зневіри та нечестя. Нехай лине молитва наша, як дим кадильний до Бога, за упокій душ загиблих співвітчизників. Володимир, митрополит Київський і всієї України, представитель Української православної церкви. З цієї нагоди 80-ї річниці Голодомору в Україні в усіх наших храмах Миронівського району відбулися поминальні панахіди. Хай Господь упокоїть душі усопших раб своїх і дарує їм Царство Небесне. Відкрийтесь, небеса, зійдіть на землю всі українські села, присілки та хутори. Повстаньте всі, кому сказали «умри». Засяйте над планетою невинні душі, зійдіть на води й суші, збудуйте пам'яті невигасний собор. Голодомор, Голодомор, Голодомор. Рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні. Чужу орду криваво чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони понімих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. Минулого четверга, 21 листопада, православні християни відзначали велике свято – Собор Святого Архистратига Михаїла й усіх ангелів. Для миронівчан цей день особливий ще й тому, що є престольним святом. І в Миронівському свято-Михайлівському храмі проходить святкове богослужіння, яке розпочалося водосвятним молебенем і акафістом архістратига Михаїла. Вода освячувалася необхідними молитвами, слова яких проникали у душу кожного присутнього в храмі, даючи можливість стати чистішими і щирішими у своїх думках, вчинках.
А коли в чашу опускається Святий Хрест, то здається, ніби стає в церкві світліше, і свічечки на підставках горять яскравіше, розганяючи не тільки пітьму в найдальших куточках церкви, а й у серцях присутніх. Як завжди на це свято, в центрі храму на аналої знаходилась заквічена велика ікона архістратига Михаїла, оздоблена бісером. Роботу виконали вихованці недільної школи Миронівської церкви. Кожен із присутніх у храмі підходив до ікони, щоб вклонитися святому Михаїлу, попросити у нього захисту від злих сил. Після водосвятного молебення розпочалась святкова літургія за участю духовенства району, благочинного митрофорного протоієрея отця Андрія Оленина, священника із Липовця протоієрея отця Василія Каліки. Очолив службу благочинний Кагарлицького району протоієрей отець Василій Синюк. Особливої урочистості святковій службі надавав піснеспів у виконанні двох хорів храму – нижнього і верхнього. Свято Михайла – особливе. Ангели в людському житті – це поводирі та захисники, святі посланники Бога, які ставали явними лише у випадках надзвичайних, особливих. Коли, зрадивши Бога, диявол оголосив Творцеві війну, на захист Бога, правди та добра піднялися ангели, які не підкорилися злу. Очолив небесне воїнство архістратиг Михаїл. Він та інші ангели кинулися проти злих ангелів і скинули їх у безодню. Святий Михаїл став архістратигом і очолює ангельське воїнство, котре стоїть на захисті добра, яке творить Бог. Звідси його покровительство над воїнами, військом, державами. Давній герб столиці України прикрашений образом архістратига Михаїла з мечем, якого український народ вважає хранителем Києва. Ікона з образом архістратига Михаїла є на фронтоні нашої Миронівської церкви, вказуючи на те, що наш храм було освячено на честь цього святого, і він є захисником Миронівки. Традиційно в цей день у храмі було особливо велелюдно. Незважаючи на те, що день був буденним, робочим, багато миронівчан намагалися прийти хоча б на декілька хвилин до церкви, щоб прилучитися до святкового богослужіння, поставити свічки, подати записочки. Під закінчення літургії до святого причастя першими підійшли найменшенькі прихожани – діти, а потім – дорослі. Завжди в цей день проходить і хресний хід навколо церкви, очолюваний хоругвами та іконою архістратига Михаїла. Лунає піснеспів, молитви, і знову священик окроплює всіх освяченою водою. А потім, уже всередині храму, до присутніх звернувся благочинний Кагарлицького району протоієрей отець Василій Синюк. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогий отець настоятель, благочинний Миронівського округу, дорогі отці, дорогі браття і сестри, сьогодні в цьому храмі і в цьому місті велике свято. Сьогодні святкується храмовий день або престольне свято цього храму. І я думаю, важливий і величний день для всього міста Миронівки. Сьогодні вся свята Христова Православна Церква ушановує небесні сили. Біблія нам говорить, що на початку Бог створив небо і землю. І святі отці, тлумачники Біблії, пояснюють нам, що під словом «небо» ми повинні розуміти не хмари, які бачимо тілесними очима, а невидимий духовний світ ангельський. З того ж таки Святого Письма ми беремо інформацію про духів безплотних небесних. З неповного і навіть уривчастого
свідчення Біблії, ми маємо чітко вироблене Церквою Христовою вчення про ангельський світ. І знаємо про те, що до створення землі на небі стався великий бунт. Перший з ангелів повстав проти Господа і потягнув за собою третину ангелів, а вірних Богові ангелів очолив Михаїл і скинув противника Божого денницю пригордого з неба в піднебесну із тими падшими ангелами, які пішли чи впали в гординю вслід за денницею. З того часу Михаїл називається архістратигом, тобто вождем воїнств Божих небесних. І сьогодні саме його пам'ять того, хто не лише скинув з неба противника Божого, але і захищає нас земних від проявів злої волі того, хто наших прабатьків позбавив райського блаженства, спокусивши їх до гріхопадіння. Він і сьогодні нас спокушає, але Господь кожному з нас приставив ангела-охоронця у святому хрещенні, який оберігає і захищає нас у всі дні нашого життя. І саме сьогодні, прославляючи архістратіга Михаїла і всіх інших небесних сил безплотних, ми виносимо, умовно кажучи, подяку тому, хто нам щоденно допомагає. Коли ми звертаємося в земному житті про допомогу до якихось людей, чи керівників, чи депутатів, чи просто близьких нам, які готові прийти на допомогу, ми ніколи не забуваємо їм подякувати, бо це наш обов'язок, отримавши допомогу, воздати вдячністю, хоча б словесною. А ось Господу Богу і святим, і ангелам ми не завжди дякуємо, бо все, що сприймаємо від Бога і святих, вважаємо за належне. То сьогодні саме той день, щоб згадати не лише архістратіга Михаїла і піднести його ім'я в цей день, і попросити у нього заступництва для всього православного світу і для воїнств наших християнських земних, і для захисту міст і православних храмів, і православних людей, які в них мешкають і які бувають попіраємі від нечестивих, від язичників, від сатанистів, від протестантів, які називають себе християнами, такими насправді не являючись. Сьогодні, крім подяки архістратігу Михаїлу і вознесення його імені, ми прославляємо і інших архангелів, яких називаємо на отпусті поіменно, але до яких дуже рідко прибігаємо в своїх молитвах, хіба що окрім архангела Гавриїла, який послужив нашому з вами спасінню, ставши благовісником Діві Марії про народження від неї Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. А ангелів дуже багато, і розділяються вони на 9 чинів.
ангели, архангели, простоли, господства, начала, власті, сіли, херувіми і серафіми. Їх дуже багато, і кожен з ангелів має свою сферу служіння. Вони є безплотними духами, які Господь Бог посилає нам в допомогу для нашого спасіння. Ангели – службові духи, які служать Богу і служать людям, але вони є святими духами, які постійно бачать обличчя Боже, яке ми з вами не можемо бачити, будучи в тілесному єстві, бо не може людина, побачивши Бога, залишитись живою. А ангели завжди бачать Бога, і Господь наш Ісус Христос закликає нас шанувати цих ангелів і возносити їм належні славу і похвалу. І сьогодні ми у цьому святому храмі, у цей святий день прославляємо архангела Міхаїла, архістратіга Міхаїла і всі небесні сили безплотні. І нехай над всіма нами по молитву і заступництву безплотних сил небесних перебуває благодать і милість Божа во віки віків. Амінь. Настоятель Свято-Михайлівського храму благочинний Миронівського району, митрофорний протоієрей отець Андрій Оленин подякував отцю Василію Синюку, священникам, прихожанам храму, всім присутнім за участь у святковому богослужінні. Привітав всіх зі святом. Продовжить інформаційний вісник новини спортивного життя району. Минулої суботи, 23 листопада, спортивний комплекс села Карапещі в усій своїй красі гостинно і привітно зустрів учасників досить представницького спортивного заходу – відкритої першості дитячо-юнацької спортивної школи з греко-римської боротьби на призи голови Миронівської районної державної адміністрації, що пройшов за фінансової підтримки районної організації «Партії регіонів». 180 юних спортсменів з різних куточків області і східних регіонів держави прибули, аби помірятися силами і продемонструвати свої вміння у виконанні складних елементів професійного володіння технікою боротьби, визначити кращих. Серед учасників були віртуози, які уже не раз долали супротив і клали на лопатки багатьох іноземних однолітків, заслужено посідаючи чинні місця на п'єдесталах, стаючи в світових рейтингах найсильнішими. Команди Київської міської школи боротьби і Донецького обласного центру Олімпійського резерву були укомплектовані титулованими і відомими не тільки в Україні, а й далеко за її межами переможцями найпрестижніших європейських і міжнародних турнірів, членами юнацької національної збірної команди України. Поєдинки, що розпочалися об 11 годині на двох борцівських килимах, розташованих в залі, з кожним наступним колом змагань ставали все напруженішими. І до 14-ї години досягли свого апогею, коли сформувалися пари учасників півфінальних зустрічей. В цей час для відпочинку і відновлення сил спортсменів та проведення церемонії відкриття першості головний суддя, заслужений майстер спорту України, неодноразовий чемпіон світу та Європи з боротьби Михайло Лозовий на годину призупинив проведення двобоїв, зробивши заплановану регламентом перерву. Урочиста частина розпочалася із позивних.
Учасники під звуки військового маршу на чолі з командувачем параду тренером ДЮСШ Вадимом Дригою ретельно сформованою в холі колоною прийшли до спортивної зали і вишукувались. Учасників змагань привітав начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Віталій Андрійович Сапіга. Шановні учасники змагань, шановні тренери, наставники, гості, я сьогодні радий вітати усіх вас у цьому прекрасному залі на такому представницькому і почесному спортивному заході. Справа в тому, що такий захід в цьому залі і взагалі у цьому населеному пункті в селі Карапуші проходить вперше. Сьогодні ми зібралися для того, аби показати, кого і як навчили тренери, хто досяг яких висот у своїй, поки що не довгій, але такій напруженій і потрібній спортивній кар'єрі. Якщо згадати ті роки, коли нашу землю визволяли від коричневої чуми, то тоді була бійня, тоді була теж боротьба, але то боротьба була не на життя, а на смерть. Сьогодні у нас боротьба спортивна, боротьба і зустрічі з боротьби, в яких зустрічаються друзі, колеги, партнери, суперники. І хтось перемагає, хтось поступається, але разом з тим кожен із нас виграє. Виграє в тому, що він причетний до спорту, що таких, як ви, красивих, молодих, більше, в принципі, кращих за вас немає, тому що ви спортсмени, тому що ви борці. Як би не сказати, хто найкраще виглядить? Найкраще виглядять спортсмени. Я хочу привітати вас із тим, що ви маєте відношення до спорту, що ви займаєтесь таким прекрасним видом, як боротьба. Ще я хочу сказати, що сьогодні ви будете визначати кращих у своїх вікових групах, у своїх вагових категоріях. Всі будуть намагатися перемогти. Не кожному це вдасться, але разом з тим переможе кожен з вас, переможе себе, переможе отримає перемогу над собою. Я хочу сказати, що усім такий захід піде тільки на користь. Хай за вас радуються батьки, хай за вас радуються всі, хто з вами прийшов, і принесіть задоволення своїм тренерам. Всім побажаю удачі у спортивних заходах, кожному побажаю перемоги і хочу сказати, що на майбутнє всі ви станете нормальними, прекрасними українськими людьми. Поздравляю всіх з відкриттям цього заходу, бажаю всім успіхів у змаганнях. Хвилиною мовчання учасники змагань вшанували пам'ять тих, хто поліг в роки Великої Вітчизняної війни, захищаючи своїм життям мирне сьогодення. Від імені юних спортсменів, тренерів до підніжжя місцевого меморіалу слави поклали квіти. А далі в процесі проходження поєдинків юних борців судді визначили кращих з кращих. До їх складу потрапили і наші земляки. Серед борців 2004-2005 років народження перші місця дістались Роману Яценку, Максиму Войцехівському, Артему Хутьку. Другим став Денис Бердяю, третіми – Роман Чернях, Богдан Козачок та Артем Демченко. У віковій групі 2002-2003 років народження перемогу вибороли Артем Гербич та Платон Кісло. Поступились у фінальному поєдинку, ставши віце-чемпіонами, Микола Осачі і Владислав Бабій. Замкнули трійку призерів Ярослав Дроваль, Олексій Яковлєв і Євген Кушнір. Не було рівних у віковій групі 2000-2001 років народження Рустаму Гербичу, Роману Сластіону, Валентину Скляренку, а Богдану Каплі з Юхнів дісталась друга сходинка п'єдесталу. Євген Нечипоренко, Максим Саміленко і Ілля Чабан вибрали третє місце.
Серед старших юнаків 1997-99 років народження і вагові категорії 74 кілограми – всі медалі у наших хлопців. Найвищої проби отримав Владислав Дерлюк, срібну – Владислав Бовшик, бронзу – Антон Козак і Павло Якименко. Усі переможці і призери отримали медалі відповідного ґатунку, грамоти, борцівські пам'ятні сувеніри і спортивні подарунки від представників районної організації партії регіонів. Гостям і місцевим учасникам проведених змагань сподобались умови, створені організаторами для вдалих виступів і можливості кожному юному атлету показати максимально можливий результат. Тому всі були єдині в бажанні знову зустрітись в двобоях на борцівських килимах Карапишівського спортивного комплексу. Цей турнір отримує статус щорічного традиційного. Як завжди, на закінчення нашого інформаційного вісника – прогноз погоди від агрометеостанції Миронівка на 28 листопада, 1 грудня. 28 та 29 листопада очікується хмарно, невеликий мокрий сніг, налипання мокрого снігу. Лише вночі 28 листопада без опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду, пориви 15-20 метрів на секунду. Температура 28 листопада вночі 3-8 градусів морозу, вдень близько нуля. 29 листопада вночі від 2 тепла до 3 морозу, вдень 0-5 градусів тепла. 30 листопада, 1 грудня очікується без істотних опадів. Лише вночі 1 грудня невеликий мокрий сніг. Температура вночі 1-6 градусів морозу. Вдень 0-4 градуси тепла. Тож хочеться сказати, що незважаючи на будь-які примхи нашої природи, побажати вам, нехай Миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Дякую, що були разом з нами і зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. До зустрічі!